У Києві відкрилась виставка всесвітньо відомого українського художника Івана Марчука. До експозиції увійшли близько 60 пейзажів, створених за майже півсторіччя. Побачити роботи митця можна у Київській картинній галереї. Там побувала і наша Ірина Розова. 13 різних Марчуків. Так український живописець називає 13 періодів своєї творчості. Перший цикл його робіт отримав назву «Голос моєї душі», а потім народились пейзажі. Будучи в Седневі, будинку творчості, листопад, місяць, на деревах листя нема. Як я гляну на це мережево, це щось фантастичне. На фоні неба, ну уявляють, як дерева роздягаються, кожен має свою одежу, анатомію робити графічно. І з того почалася робити перша гілочка отого дерева, стовбура, що називається «Голос моєї душі», то перша гілочка – то був Марчучок, це пейзаж. Ці старенькі українські хатинки об'їздили півсвіту. Іван Степанович віртуозно передав гру світла та тіней на своїх полотнах. Перший сонячний промінь спадає на рідну хату. Неголосне визнання в любові до батьківщини. Ще кілька хвилин і пролється на все подвір'я, яке застигло в полоні темряви і морозу. А далі безмежний денний спокій. Безхмарне небо здається теплим. Пору року визнати важко, але це не головне. Тихо навкруги, поки не звечоріє. Бо далі тишу порушать контрасти зимових сутінок сільського пейзажу. І ось вже заснули верби над водою. Наче плетені з ниток, сніг, трава, гілки дерев оживають під переливами світла. Іван Марчук вигадав унікальний стиль малювання – плюнтанізм. За словами автора, цю техніку він використовує переважно для зимових пейзажів. І оті ефекти, оце я 2 роки працював без джерела світла. А потім, як я включив світло, то ви вже бачили, тут як сніг вібрює, які то кучугури, які то об'єми появилися, які то ефекти. І місячні ночі так само теж зимові в мене переважно. Але за радянських часів його авторський стиль не вписався в шаблони соцреалізму, за що художник зазнав утисків з боку тодішньої влади. Я почав, коли в інституті навчався, сказав, я хочу бути ненормальним художником. Мене ламали. Я був нормальний совєтський. От, а тепер невідомо, хто ненормальний, чи я, чи всі. Я подивився цей пейзаж на фоні неба. Це мережу, це як вишивка, це красота гілочок. А художники малюють так щіткою, махнув руйнити, я так малював, я так не хотів. Я хотів просто бути іншим, зовсім іншим. Завдяки плетеному живопису роботи майстра повторити практично неможливо. Ви знаєте, в нього картини дихають повітрям, дихають Україну, бо він справжній патріот нашої держави. Що може бути краще? Тут треба взагалі йти всім українцям, всім киянам. І ви знаєте, ми пишаємось таку людину. Родна земля, тобто такі от якісь уютні, хороші, ностальгічні, можливо, десь відчуття. И очень спокойно, очень удачно, необычный подбор такой цветов. Більш 10 років тому британці назвали Івана Марчука світовим генієм. Протягом життя він створив близько 5000 картин. Роботу над останньою митець завершив практично за декілька днів перед виставкою у Києві. Ірина Розова, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер».